Мобільний телефон для пошуку найближчого укриття. Посадовці навчали, як створювати мітки на Google карті, де розташовані захисні споруди. Захід відбувся за участі спеціалістів міжнародної гуманітарної організації «Актед» 21 лютого. Як повідомили представники організації, в грудні минулого року в Южному проводили опитування. Респондентів запитували, чи користуються укриттям. Виявилося, що деякі мешканці взагалі не знають розташування сховища. Для Одеської області було обрано місто Одеса, так, відповідно, Чорноморськ та, відповідно, Южне попереднє. І в цих містах ми проводили дане дослідження. Попередньо ми мали працювати можливість в Київській області, так, і ми бачимо, що за рахунок як самої території міста Южного, так і кількості бомбосховищ, то в Южному їх щільність досить висока. Мета цього тренінгу було показати, яким чином ми можемо здійснити збір інформації, картографувати інформацію щодо бомбосховищ. І в подальшому створювати різні карти, які будуть доступними для населення і інформувало населення про місцезнаходження тих чи інших бомбосховищ та укриттів. Після презентації соціологічного дослідження та лекції для учасників тренінгу провели практичне завдання. Посадовцям продемонстрували, як відображати на карті укриття за допомогою мобільних застосунків. Я вважаю, що це потрібно для нашої громади. Буде створена така мапа, де кожен мешканець може подивитися, де знаходиться найближче укриття. Ми дуже здивовані результатами опитування, тому що, вважаємо, всі знають, але є таблички на ПРУ, але, видно, деякі мешканці не знають. І ця інформація буде розміщена і додатково створена за допомогою цих форм Google карт QR-коди. Мешканці, які мають такі телефони, можуть цим скористуватися. Теж ми вважаємо, що потрібно від крупних соціальних об'єктів зробити на геолокації найскоріші шляхи розташованих укриттів. Спеціалісти організації обіцяють безкоштовно допомагати у розробленні програми.